Пане Ярославе, так, ми знову, чуєте нас добре, так? Дуже перепрошую, у нас тут, бо знаєш що. Ну, хочу продовжити, Бахмут як був український, так і залишиться українським, ніхто його здавати не буде. Всі наші позиції міцні, хлопці високомотивовані. Ну, боремося, нам зараз важко, бо у нас дуже сильні дощі йдуть. На жаль, погода зовсім протилежна, ніж на більшості України. Я, як киянин, знаю, що в Києві зараз випав сніг, чи вчора випав сніг, і там досить прохолодно. У нас у Бахмуті і в прилеглих селищах десь плюс 10, сонце світить, але дощі йдуть кожен вечір, кожен день практично дощі. Тому хлопці трошки примерзли, ну, але ж ми гарно екіпіровані, я вже казав, потужно мотивовані, і ворог нікуди не пройде. Як вони атакують? Ну, дійсно, вал тих людей, які раніше нас атакували, ще збільшився, бо вони були посилені алкоголіками і гвалтівниками з підрозділу Вагнера, також невдахами, які тікали з Херсонщини, які тут підсилили місцеву групування, ну і ЛДНРовськими деградантами, яких ми беремо в полон і зневажаємо вже апріорі, тому що це, на жаль, бувають і громадяни України. Тому ситуація дійсно на Бахмутському і Донецькому напрямку дуже важка. Особливо хотілося б відмітити важкі бої в районі Водяного і Опитного, особливо Опитне, яке зараз просто перестало існувати. А також Мар'їнка, яка веде до Курахового, сьогодні була потужно атакована, і вчора там хлопці стоять, треба за них молитися, тому що їм дуже важко буде сьогодні, завтра. Я думаю, декілька діб, потім ми ці всі позиції відіб'ємо. Тобто ситуація контрольована, але стабільно важка. Нашому підрозділу «Свобода» в лапках талонить. Ми, як і в минулі рази, рубіж на Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Горловка, Зайцеве, так і зараз, на самому, мені здається, хай простять інші хлопці, гарячому напрямку. Але нічого, мабуть, така у нас доля. Стримувати тут ворога, щоб на інших напрямках, зокрема на Харківському і Херсонському, наші хлопці могли переможно йти вперед і лупити ворога. Пане Ярославе, ось погода і її вплив, сезон і його вплив на бойові дії. Я розумію, якщо не так, будь ласка, виправте мене, що ось така негода або дощі, розкисання ґрунту, це навіть більше заважає наступу, ніж обороні, правильно? Тобто від цього більше страждає якраз ворог, чи я помиляюся? Ну, дивлячись, хто наступає. Звісно, дивіться, ну, є техніка, є багнюка, вона для всіх однакова. Чи вона нам більше допомагає? Ну, звісно, коли ворог веде атакуючі дії, і вони застрягають і технікою, і, повірте, і людьми, тому що Донеччина славиться своїми глинами, тут весь район практично аж до Пісок, це суцільні глини. Тому дійсно, коли все розкисає, їм дуже важко нас атакувати. Ну, нам важко трошки пересуватися, але нічого. Ну і розумієте, тут треба зважати, що одна і та ж непогода, вона для українця, який на своїй землі відчуває себе господарем і звільняє територію від супостата, вона зовсім по-іншому, ніж для окупанта, який веде загарбницькі війни. Тому дійсно погода завжди, я вважаю, завжди на нашій стороні. Яка б вона не була, вона шкодить ворогу. Йому більш холодно, більш багнюки для нього. Всього те, що йому шкодить, йому більше. Нам всього менше. Тобто на нашій стороні світить сонце, а в них постійно луплять блискавки. Так воно заведено, коли ти лізеш на чужу територію. Це все запорука нашої перемоги. Я думаю, погода теж нам цьому допомагає. Пане Ярославе, і ще про одну річ. Про неї запитуємо, ну, фактично щодня у всіх наших співрозмовників з передової. Ну, знаєте, це як от зараз одужує, чи ми лікуємо нашу країну, і треба весь час контролювати температуру. Отже, цей контроль температури – це перевірка, чи насправді ви
відчуваєте з іншого боку лінії зіткнення посилення, зокрема технікою і злагодженими підрозділами? Чи перекидають на вашому напрямку з того, що вам зрозуміло і відчутно, чи ворог переводить якісь підрозділи, наприклад, які забрали із правобережжя Херсонщини? Ну, можливо, так і є, але розумієте, порівнюючи з чим, ми з підрозділом пережили і вистояли в дуже важких боях в Рубіжному, Сєвєродонецьку і в Горлівці. Тому нас вже не здивуєш вогневим валом, який вони використовували ще в квітні, в травні, знищуючи повністю вище перераховані міста. Тому зараз, якщо і є посилення, ну просто ми пережидаємо цю ситуацію і відкриваємо вогонь. А буває і під час вогню відкриваємо вогонь на відсіч цієї навали. Тому ну здивувати нас дуже важко, чи підсилилося воно, чи ні. Ми побачимо, я думаю, згодом. Зараз ще робити висновки рано, бо пройшло всього 2 тижні, як трохи стихла ця їхня спецоперація по передислокації херсонських військ на правий берег і перекидку на Донеччину і Луганщину. Я думаю, логістика в них не настільки гарно працює, що їх вже чекали поїзди, і вони вже доїхали і розквартирувалися тут, розмістилися в бліндажах, вирили і вже пройшли злагодження з підрозділами, які вже тут воюють. Я думаю, тиждень-два буде все видно, і ми побачимо, хто кого атакує і в кого є перевага. У мене таке відчуття, що зараз з артилерії, з техніки і так далі, у нас, якщо не паритет, то може ми і перемагаємо в чомусь. Одне, що нам треба накопити тут критичний кулак і вдарити, щоб для них був ще крім херсонського напрямку, харківського, ще був запорізький і донецький. І тоді, я думаю, ми візьмемо в клещі всі їхні цих спецпризначенці, і вони будуть дивитися на карті, де знаходиться Таганрог, Белгород, Курск, куди тікати. Ну, а потім вже ми їх і там достанемо. Я думаю, на сьогоднішній момент ініціатива в наших руках, мотивація у нас колосальна, погода на нашій стороні, хоча і погана інколи. І я думаю, треба очікувати від нас тільки руху вперед і перемоги. Спасибі вам величезне, пане Ярославе. Я зі свого боку, звісно, я впевнений, що українське командування розуміє, що відбувається на кожній ділянці фронту, робить висновки, накопичує, перекидає сили і так далі. Але я дуже радий, що ось голоси українських військових із передової, як ваш голос, звучать в ефірі для того, аби, наприклад, представники світу, західні наші партнери, теж розуміли, чули і знали, що саме необхідно. І аби вони розуміли, що це є запит цілого українського народу і українського війська. Дякую вам. Боєць батальйону «Свобода» Ярослав Лисенко був із нами на прямому зв'язку. Героям слава!